Акція «Допоможи ветерану» від Миколаївського тепловозоремонтного заводу триває. Наразі вже десятки літніх мешканців Корабельного району отримали сертифікати на надбавки до пенсії. Нещодавно керівництво заводу знову зустрілося із ветеранами. У Корабельному районі проживає 130 ветеранів. Щомісяця вони отримують спеціальні сертифікати від тепловозоремонтного заводу. Такий сертифікат можна у будь-який час обміняти на гроші. Сума хоч і не дуже велика, однак розповідають самі ветерани, і вона – неабияка підтримка у нинішній скрутний час. Ветерани нуждаються в лекарствах, ветерани нуждаются в операциях, которые стоят огромные деньги, а пенсии наши пока что очень низкие по сравнению с ценами, которые в настоящее время нужно платить за медицинские услуги. Так что эта акция приносит большую пользу и огромное спасибо всем, хто трудиться, щоб зробити це добре діло. Акція започаткована у квітні. Ще тоді директор тепловозоремонтного заводу наголошував, про ветеранів треба згадувати не тільки на День перемоги. Чергові сертифікати передали Раді ветеранів Корабельного району. Потім їх віддадуть адресатам. Однак навіть і такі хороші починання можуть викликати незадоволення у недоброзичливців. На сьогоднішній день ми прийняли рішення трохи заморозити. Заморозить этот проект по помощи ветеранам, потому что уже поступали и поступают некоторые обвинения в том, что я буду баллотироваться в Верховную Раду, и это могут быть расценено как подкуп избирателей, что я заискиваю перед ветеранами, пытаюсь таким образом купить их голоса. Поэтому на период предвиборної кампанії цей проєкт буде заморожен. Однак, запевняє В'ячеслав Сімченко, незручностей ветерани не відчують і обіцяну допомогу обов'язково отримають, просто пізніше. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».